У Кривому Розі незабаром з'явиться центр розвитку дитини. Сучасний дошкільний заклад буде на місці будівлі, яка простояла занедбаною 15 років. Реконструкцію ініціювало місто. Дніпропетровська облдержадміністрація ідею підтримала. Наразі роботи виконані на 85%. Після відкриття дитячий садок зможе прийняти 120 дітей. У Покровському районі Кривого Рогу незабаром офіційно відкриють новенький дитячий садок. Це буде двоповерховий заклад площею понад 2000 квадратних метрів, розрахований на 8 груп, 5 з яких спеціального призначення. Вже давно у нас ведеться електронна реєстрація. Її аналіз нам, скажімо так, дає можливість проаналізувати цю систему всю, не тільки кількість дітей, які були не охвачені, а ще потребність дітей іменно в групах спеціального розвитку. Для дітей задержка речі, задержка психічного розвитку, опорно-двигательного апарату і діти для дітей аутистів. З нетерпінням чекає на відкриття оновленого дитсадка Інна. Для її донечки вкрай потрібен саме спеціалізований дошкільний заклад. Моя Ульянка має ортопедичні порушення розвитку. Тут буде і масаж, і процедури будуть, і спеціалістів багато. Також тут буде ігровий зал, спортивний зал, нові меблі. Я дуже хочу, щоб моя дитина тут навчалася. На сьогодні в будівлі вже утеплені фасад та підвал, замінена покрівля, встановлені енергозбережні вікна, змонтовані нові комунікації та система опалення. Наразі підрядники ведуть внутрішні оздоблювальні роботи. Наступного тижня візьмуться за благоустрій території. Мати дворічного Іллі розповідає про свої враження. Дуже красивий, дуже яркий фасад, такого взагалі нігде ще не бачили садика. Яркого, красочного. Ну, тоже, вот, тут ще поки не готові павільйони, але я смотрю, що це теж щось таке вот буде сучасне, цікаве для дітей. У планах команди Валентини Резніченко у 2017 році реконструювати 12 садочків регіону. Бо малеча, незалежно від розмірів населеного пункту, має виховуватися у комфортних і сучасних умовах. Команда Валентина Резниченко в Днепропетровской облгосадминистрации ведет масштабное строительство и реконструкцию существующих детских садов и строительство новых детских садов по всей области. Всего за 2015-2017 годы мы уже создали дополнительных 3500 мест в детских садах. Наразі команда Валентина Резниченко будує з нуля 4 садочки, планує проекти ще 10. Анастасія Ткач, Сергій Андрієнко, новини 11 каналу.